Понад 500 небайдужих лікарів щодня рятують бійців та цивільних. Вони працюють на прифронтових та деокупованих територіях, там, де допомога найбільше потрібна. За весь час існування місії Freedom Ukraine прийняли понад 45 тисяч пацієнтів у 10 регіонах України. І наразі ми маємо нагоду поспілкуватися з Владиславою Романюк, керівницею медико-волонтерської місії Freedom Ukraine, лікаркою гастроентерологиною. Вимовив, все вийшло. 37 виїздів на прифронтові де окуповані території було здійснено пані Владиславою зі своєю командою. Я радий вас бачити, радий вас вітати. Також вас вітаю з сьогоднішнім днем, вашим професійним. І дякую за вашу величезну роботу. Це просто героїчна робота. Я, чесно кажучи, доброго ранку. Я дам вам можливість привітатися. Доброго ранку. Дякую вам. Ви знаєте, зараз мене знову будуть звинувачувати у сексизмі, але я от дивлячись на вас, бачу красиву, молоду, сучасну дівчину. І навіть не можу собі уявити, як ви там працюєте у прифронтовій зоні взагалі. Наскільки у вас вистачає сил, сміливості, терпіння, тому що там в таких умовах працюють. От просто вам дам слово, а ви про все розкажіть. Дуже дякую за ефір, дуже дякую за вітання. Чесно сказати, ми вже давно працюємо, давно допомагаємо однією сім'єю, так ми називаємо нашу місію Фріда, тому що, знаєте, коли лікарі, коли однодумці об'єдналися для того, щоб робити щось дуже-дуже хороше і правильне, то тут ну, не вийде по-іншому, як об'єднатися в сім'ю. І якщо говорити про нашу допомогу зараз, про небезпеку, то ми, звісно, фіксуємося на тому, щоб зробити максимально комплексно і максимально багато для тієї людини, до якої ми приїхали в Донецьку, в Харківську, де окуповану територію, на Херсонщину і так далі. Тобто, якщо ми приїжджаємо, ми хочемо зробити максимум, щоб максимум вузьких спеціалістів подивилися і допомогли даному пацієнту, щоб зробити потребуючі інструментальні дослідження, надати ліки. Та частіше, чесно вам признаюся, обійми та така щира розмова, вона робить більше або половину так точно роботи за нас, тому що найважливіше – це просто віддати людині тепло і сказати їй, що про тебе пам'ятають, ми тут, ми поряд, і ми проїдемо ще тисячі кілометрів для того, щоб надати, передати цю енергію. З якими ситуаціями, от такими критичними, найскладнішими, можливо, ви стикалися? Для нас, знаєте, для лікарів завжди найскладніші ситуації – це ну, щось медичне. Да? Важкий випадок, важка ургентна госпіталізація, де добратися до лікарні не так просто і да, ну, правильно допомогти цій людині. Якщо говорити про важкість, ту, яку, та, яка була зроблена безпековою ситуацією, то, звісно, дуже було важко на Херсонщині, коли ми допомагали, це з останнього, скажімо, коли ми допомагали при ліквідації катастрофи і при евакуації людей на лодках ми забезпечували медичний огляд, евакуацію, допомогу і так далі. І я думаю, ви пам'ятаєте, що усі дні ці пункти були розстріляні. Ми в ці дні ще додатково попали під обстріл на іншій машині, коли намагалися поїхати в область і також запровадити нашу допомогу там і підтримати медиків, ДСНСників, поліцію на тих пунктах, але, на жаль, ми просто не змогли добратися, тому що машина вся була розстріляна. І такі речі... Всі представники Freedom Ukraine живі, здорові? Все нормально, все абсолютно нормально.
Да, дякую. Ми поїхали надзвичайно маленькою командою. Ми, знаєте, у нас безпека лікарів, безпека нашої, членів нашої команди – це, звісно, найвища цінність. І ми зробимо все для того, щоб не ризикувати. Але іноді треба об'єднатися, да, як будь-які, як в ситуації з Одесою, коли кожна людина вийшла, щоб допомогти і, да, прибрати ту частину, що вона може. Так і у нас. Кожен має свою невеличку, да, те, що він може зробити, додати, і вийде щось дійсно правильне і велике. Тому ці ситуації, вони важкі, вони ще раз підкреслюють важливість, ще раз нагадують тобі, хто ти є, чим можеш ти це витримати, от, і як ти маєш бути підготовлений надалі і фізично, і морально. Тому от будемо рухатися. Саме про підготовку я хотів розпитати, адже це надважливо, перш ніж відправлятися на допомогу, підготуватися, оснаститися, як оснащені ваші колеги, яку проходять підготовку, що це може бути? От розкажіть в деталях. Да, практично вся наша команда має сертифікати і пройшла декілька разів принципи першої медичної допомоги, тактичної медицини від наших німецьких партнерів. Ми давно з ними співпрацюємо, це КАДУС. Вони вчать нас додатково ще раз, і ми будемо проходити ці такмеди, скільки ми будемо працювати. Також нещодавно, буквально з останнього місяця, півтора, ми почали дуже активно лікарями проходити тактичну військову підготовку на полігоні. Це було таке, знаєте, наше рішення, бажання. І ми хочемо це робити далі, тому що, на мою думку, як я звернулася до своєї команди лікарів-волонтерів, попереду нас чекає така ж практика, як, наприклад, в Ізраїлі, да, що всі військовозобов'язані проходять раз на рік підготовку, да, треба згадати, чому ви вчилися, коли були на службі. У нас немає обов'язкової служби, але ми маємо бути, якщо ми є військовозобов'язані і ми допомагаємо людям, ми маємо знати, як захистити себе, як вести себе в таких важких ситуаціях, тому що те, що ти побачиш на словах, там, да, десь прочитаєш, це абсолютно немає ніякого відношення до критичної ситуації. Ми це побачили, да, там, в Херсоні, на Донеччині. Так, Владислава, я тут підтверджую, що люди спочатку, ви знаєте, от вмикають телевізор, дивляться, лихо сталося у твоїх земляків, одразу рушають на допомогу, приїжджають і не знають, куди їхати. Там обстріли, там затопило, там треба човен, там треба іще щось, там треба взяти з собою якийсь, можливо, інструмент. От, до речі, які наднеобхідніші медикаменти, інструменти, які надпотрібно з собою обов'язково взяти, якщо їдеш на таку медичну волонтерську місію, от, на прикладі вашої? Ну, на прикладі нашої, наша місія, вона не зовсім не така, як інші. Тобто важливість нашої місії в комплексності, в підходу. Тобто можете собі уявити 25-35 лікарів, які приїжджають на локацію. Ми розгортаємо амбулаторію, де є реєстрація, де є тріаж. Тобто відповідальний лікар одразу говорить з людиною, розуміє, до яких спеціалістів, які інструментальні дослідження мають бути зроблені для цієї людини. Надалі людина проходить до військового спеціаліста, їй виконується УЗД, виконується ЕКГ за показами, виконується отальмоскопія, вимірюється очний тиск. Дерматологи використовують, да, свої дерматологічні девайси, проводять дерматоскопію. Тобто ми намагаємося зробити допомогу кожного лікаря максимально, ну, таку професійну. Це з різних сторін дуже важливо, тому що і лікарі-волонтери, які працюють 5 днів на тиждень, потім їдуть на деокуповану територію, вони знають, що їхня поїздка була виправдана, вона була важлива, і вони допомогли, як це має бути. Потім, після консультації, пацієнт, у нас є деякі експрес-тести лабораторні, потім пацієнт відповідно до рекомендацій отримує безкоштовні препарати.
Зараз я можу сказати, що ми, в принципі, забезпечені більшим спектром, тобто кожному лікарю комфортно, і він знає, що він зможе допомогти, він зможе не просто написати, а надати людині ці таблетки, і знає, що, ну, можливо, все ж таки пацієнт його послухає, і наступний раз, коли ми приїдемо, ми побачимо вже позитивну динаміку або виліковування в деяких випадках. Пані Владиславо, ну і на сам кінець, чи збираєте зараз на щось, чи треба допомога в соцмережах, можливо, щось відбувається, бо волонтери завжди на щось мають от потребу, тож розкажіть нам. Ну, я вам чесно скажу, ми маємо дуже велику потребу, тому що уявіть собі, коли більше 500, практично 600 лікарів-волонтерів мають бажання допомагати, і є потреба, звісно. Це все просто треба зробити логістично, треба поїхати, треба щось поїсти, треба десь поспати. Це все, на жаль, кошти, і дякую нашим партнерам, які допомагають нам. На жаль, ми не можемо розширятися, ми можемо тільки виконувати, да, там, ту кількість місій, те, що ми зробимо зараз, через саме, ну, фінансову, скажімо, ситуацію, але ми шукаємо, стучимося в двері, і я думаю, все буде добре. Також буквально пару слів скажу про те, що ми займаємося спочатку нашої місії евакуаціями, безкоштовними медичними евакуаціями на отаких, да, машинах швидкої допомоги, як стоїть за мною класу С, з лікарями, анестезіологами, волонтерами. І це також дуже коштовні речі, які ми точно не хочемо робити за гроші, просити у людей якось заплатити за паливо. Тобто ми допомагаємо в цьому випадку в таких ситуаціях, де людина не може. І тому ми це робимо, але нам це дається дуже важко. Тому що навіть так, дозволю собі сказати в цифрах, одна евакуація по Україні – це мінімум до 25 тисяч гривень, це якщо взяти паливо, амортизацію машини і просто, щоб екіпаж там щось перекусив по дорозі. Так, зазвичай, звідки треба евакуювати, там доріг фактично немає, там нічого немає, там вбивається автівка, і дай Боже, щоб вона на наступну волонтерську місію була готовою, не треба було її лагодити. Отже, шановні глядачі, шукаємо волонтерську місію Free Day Ukraine, долучаємося до зборів, тим паче ви почули і знаєте, що під час місії максимально професійно виконуються усі роботи, то давайте долучатися і зробимо цей світ іще кращим. Нехай допомога поширюється. Дякуємо вам. Ще раз вас вітаємо з професійним святом. Владислава Романюк була з нами на зв'язку. Керівниця медико-волонтерської місії Free Day Ukraine, лікарка, гастроентерологиня. 37 виїздів вона здійснила на прифронтові та деокуповані території зі своїми колегами і заслуговує на найкращі подяки. Я вже ж подякував медикам, подякував.